Школі села Дубове Ковельського району виповнилось 50 років. На ювілей навчального закладу з'їхалось чимало гостей. Лідія Синенко уважно шукає себе на фото першого випуску школи. Ми поїхали в місто, купили ситцю, звичайно, і всі дівчата пошили однакові випускні плаття. І школу ми прикрасили, зал, де ми проводили, польовими квітами. У нас такий був романтичний випускний вечір. Школа тоді була восьмирічною, нині ж це опорний навчальний заклад Дубівської ОТГ. За роки тут створили не лише всі умови для успішного навчання, а й для цікавого та різноманітного позакласного життя школярів. Зроблено утеплення приміщення, благоустрій території. В минулому році поміняли теплотрасу, що сьогодні дає гарний ефект. Багато коштів вкладено в технічне оснащення школи. Піднімається якість знань. І в цьому році вже є саме в цій школі 4 призери обласних олімпіад. Для гостей ювілею організували майстер-класи. Представникам різних поколінь учнів школи запропонували завдання з квілінгу, біології та інформатики. Хотіли організувати таке гарне свято, щоб всі змогли відчути атмосферу школи, щоб ті, які учні, які навчались дуже давно у школі, змогли побачити, як сьогодні навчаються учні, чим вони займаються, чим живе сьогоднішня наша школа. І трошечки хоча б на півгодинки стали колишніми учнями. На ювілей закладу завітали гості з подарунками. Від благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині» юні артисти школи отримали комплект професійних мікрофонів. А подарований сільською радою сертифікат на 50 000 гривень тут використають для розвитку матеріально-технічної бази школи.